Geely уже не той. Якщо в випадку з відомими європейськими брендами, такими як Mercedes, Audi, BMW, ця фраза зазвичай використовується як про погіршення якості, то в випадку Geely все зовсім не так. Я думаю, багато з вас пам'ятають ті Geely M-Grande. Напевно, що і до M-Grandів було багато всього, але про це історія вже давно замовчує. Але от Geely M-Grande точно всі пам'ятають, навіть у Львові на таксі таких машин досить багато. І от станом на сьогодні корпорації Geely вдалося випустити щось абсолютно нове, щось цікаве, щось дійсно конкурентне, як по ціні, так і по технологіям. І тут, власне, зіграло велику роль наявність концерну, так, великої корпорації Geely, яка на сьогоднішній день об'єднує такі компанії, як Zeekr та Volvo. І, власне, з використанням технологій, можна сказати, старших братів, Geely користається цим всім доступом до цих технологій і випускає надзвичайний автомобіль вартістю значно нижче, ніж конкурентів. І сьогодні в нас на огляді Geely M9. Сьогодні на огляді максимальна комплектація Geely M9 на повному приводі з 3 електромоторами, тобто позаду стоїть 2 електромотори, попереду 1 електромотор з загальною потужністю, увага, 707 кінських сил. І до цього, оскільки це в нас іде послідовний гібрид, додається ще бензинова установка ємністю 1,5 літра і потужністю 163 кінських сили. Тобто сумарно ця машина видає потужність 870 кінських сил. Ціна даної машини вже в Україні з усіма податками, змитими із ПДВ, оскільки цей гібрид складає орієнтовно $50 тисяч. $50 тисяч за 870 кінських сил гібридною установкою. Це дійсно неймовірний результат. І саме це те, про що я говорив, оскільки конкурентні автомобілі, такі як, наприклад, Denza N8, а по суті по габаритах ця машина повністю довжиною 5 метрів 20 сантиметрів відповідає Denza N8, це її прямий конкурент. Denza N8 на сьогоднішній момент коштує орієнтовно $66 тисяч. А це на хвилинку на $16 тисяч дорожче. Так, дійсно, в Denza N8 ви отримаєте багато ще додаткових фіч, такі як поворотна задня вісь, так, можливо, трішки краща мультимедійна система, можливо, крутіші допрацювання по ергономіці в салоні. Але подивіться на це авто. Воно варто своїх $50 тисяч максимальній комплектації на 100%. В цьому автомобілі встановлені підніжки додаткові. Ключ, до речі, виглядає ось так. В комплекті йде ось такий білий ключ та чорний ключ. Відчиняємо автомобіль, підніжечка виїжджає. Ось, будь ласка, і надзвичайно красивий коричневий салон або цегляний салон, теракотовий, дуже гарний колір. Насправді дуже класне поєднання саме чорного кузова і ось такого карамельно-теракотово-коричневого, не знаю, як цей колір правильно назвати, цегельного кольору. Дуже круто поєднується. Дійсно, мені подобається те, що пластик тут теж іде в колір повністю всієї шкіри, обшита салоном. Диски у нас ось таким візерунком R21, резина 265/45. І, звичайно ж, подивіться на надзвичайно красиву оптику, як позаду. Дуже класно все переливається. Гарна анімація, коли підходиш до автомобіля і бачите, Geely ось тут додало таке, як, не знаю, зоряне небо, щось такого формату, як спереду, так і ззаду. До речі, в цьому автомобілі, оскільки йде пакет з пневмопідвіскою, так само йдуть і лазерна оптика. Ось так це виглядає, передня оптика. І тут теж, бачите, Geely додало ось такі блискітки в передню фару. Не знаю стосовно цих блискіток саме спереду, ззаду це ще виглядає досить непогано, а спереду сумнівно. Напишіть в коментах, чи подобаються вам такі декоративні елементи від Geely. Я мушу вам сказати, що машинка своїм силуетом, вона досить масивна, така цілісна. Подивіться на оцей задній відсік, заднє вікно, воно дійсно круто виглядає. І мені це нагадує по формі Mercedes GLS, напевно, Maybach, так, от такої він довжини, нагадує 5 метрів 20 сантиметрів, ширина в даної машини 1,99 м, і це дійсно величезний шматок металу вагою 2,5 тонни. Вона зовсім інакше виглядає, ніж Denza N8, тому що Denza N8, вона, скажімо так, більше злизана позаду. А ось тут, за рахунок цього вікна третього ряду, так, вона виглядає досить масивною.
І, звичайно ж, в цьому автомобілі є 12 камер, є функція автопілоту, утримання смуги, адаптивний круїз-контроль, інтелектуальний круїз-контроль, автопарковка, все тут є. Також завдяки тому, що тут в нас стоїть 3 мотори, тобто позаду на кожному колесі окремий мотор, тут є функція, подібне щось до танкового розвороту. Так, тут немає підрулювання задньої вісі, але воно блокує, відповідно, передні колеса і зад ось так може завертати. Пробувати цього не будемо, тому що, відверто скажу, я не до кінця розумію, на яких поверхнях це взагалі має бути реалізовано, тому що на якій би поверхні я би не пробував, чи в нас тут в салоні на бетоні, чи на асфальті, чи на бруківці, всюди резина просто починає смердіти, горіти, і я не розумію суть цієї функції. Насправді має бути, напевно, от прям рівненька склопідлога, тоді воно там буде працювати. Відверто вам скажу, я трішки проїхався на Geely M9, і от, прям не вистачає, дуже відчутно бракує підрулювання задньої вісі. Або не так. Я скажу швидше, що підрулювання задньої вісі в Denza N8L відчутно додає комфорту, впевненості в цьому автомобілі в міських умовах, тому що ним набагато легше повертати, маневрувати, і з довжиною 5,20 без підрульної задньої вісі, напевно, треба просто звикнути. Але хотілося б, щоб вона була. Ця машинка про те, що Geely намагалося всюди потрішки та й зекономити. І от навіть під капотний простір, як бачите, не закрили. Не знаю, чи це питання економії, тому що мені здається, що вартість пластика, який би закрив цей моторний відсік, не така висока. Але маємо факт, відкриваємо капот, підмоторний відсік повністю відкритий. Хоч можна подивитися, як це виглядає. Але давайте подивимося всередину, більш детально розглянемо, як тут це по ергономіці влаштовано. Так, давайте відразу зверну увагу, що ось тут, рівно до середини дверної карти, в нас все зверху обшито шкірою, або точніше екошкірою, а внизу це пластик. Так, він твердий. Ось так це звучить, але він красиво виглядає. Всередині місце для пляшок не обшито нічим м'яким. Акустика тут у нас Flyme Sound, 23 динаміки. По сидіннях. Сидіння виглядають досить ергономічними, вони масивні, красиві, дуже класний візерунок. Є, звичайно ж, перфорація, тому що в нас в передніх сидіннях присутня, так само, як і на другому ряді, вентиляція, підігрів та масажі. Також є, звичайно ж, динаміки вбудовані в підголівники. І в передньому водійському сидінні в цій комплектації присутня активна бокова підтримка. Як спереду, так і ззаду в нас присутні подвійні склопакети. І, то скажу, рівень шумоізоляції тут досить непоганий. Кермо в нас, в принципі, стандартне, як і в всіх автомобілях, нічого новим і цікавим нас тут Geely не здивувало. Механічні кнопки по управлінню мультимедійної системи та круїз-контролем. А праворуч у нас тут знаходиться селектор передач, ліворуч знаходиться керування оптикою, тобто фарами і склоочисниками. Дуже мені впадає в око ось ця форма дефлекторів повітря, вона дійсно красива. Така сама ж форма і тут. І центральні дефлектори, в принципі, повторюють форму бокових, але розміщені вони вже горизонтально. Дуже крутий екранчик, він досить інформативний, але невеликого розміру, не займає багато простору, але, звичайно, тут є величезний HUD-дисплей, який дуже інформативно відображає повністю все про поїздку. І дивіться, тут є отака штука, як в Xiaomi U7, це в нас іде вже роз'єм кріплення з електропостачанням, тобто сюди накручується тримач для телефону, який відразу може його і заряджати бездротово. Це реально класна фіча, шкода, що вони не додали більше таких портів по всьому автомобілю. Що стосується центральної консолі, в нас тут є дві бездротові зарядки для телефонів потужністю 50 Вт із охолодженням. Без охолодження воно взагалі не функціонує. Тут у нас центральний джойстик, який ось так звучить. Ось, чути, як він клацає при прокручуванні. Він досить приємний на дотик, але, можливо, хотілося б, щоб його хід був більш плавним. Ліворуч у нас кнопки управління кліматизацією, і праворуч теж дублюються кнопки управління кліматизацією. Тут у нас, відповідно, підстаканнички розміщуються, дві штуки, і тут у нас такий досить неглибокий підлокітник. Ось, він плиткий, неглибокий, тому що ззаду розміщується холодильник. Так, і ось тут для документів місце, все повністю обшито м'якеньким, це приємно, ємнісний, він нормальний, цілком достатній. А ось тут зверху, як бачите, дві такі бандури. А ні, це одна суцільна кнопка, а ні, дві окремі. Відкриваємо ними панораму. Ага, ця відкриває задню панораму, точніше шторку панорами, а ця відкриває передню шторку панорами. І тут, як бачите, панорама розділена на дві частини, так само, як це зроблено в Denza N8 чи N9, тому що по центру ось тут знаходиться величезний телевізор. По центральному мультимедійному екрану, нас вже цим не здивуєш. Так, це виглядає дуже круто, це виглядає сучасно, але ми це бачили в багатьох автомобілях, навіть в тому самому Лісяні, і відверто вам скажу, якість картинки, вона прям вражає. Дійсно хороша матриця, дійсно насичені кольори. Єдине, що
що швидкість, можливо, не найкраща, так? Не така, як в новіших прошивках Зікра, чи навіть не така, як в Дензи. Хоча працює все досить інтуїтивно, зрозуміло. Меню теж досить непогано сконструйовано, правда, в ньому треба розібратися, тому що воно китайською мовою. Англійської мови по замовчуванню в цьому автомобілі немає. І перепрошити можливості те ще не знайшли. Але вже зовсім скоро ми точно будемо мати рішення на українізацію або як мінімум англійську мову для Geely M9 на нашому електросервіс. До речі, якщо вас цікавить українізація, перепрошивка, встановлення сім-карти або обслуговування будь-яких автомобілів гібридних чи електро, ви можете приїжджати до нас на електросервіс, де ми зможемо з радістю допомогти правильно обслужити ваш електро чи гібридний автомобіль. Тому чекаємо на вас. Покажу камери 360, якої якості вони. Камери насправді не найгірші. Ось так це все виглядає, хоча в режимі, як бачите, вид нібито зверху, проекція вже така собі. Бокові камери ще непогані, хоча тут не найкраще освітлення, проте, світло є, і, бачите, воно вже починає рябити, тобто і сошка ось тут не витягує. Можна, звичайно, 3D-моделювання зробити, і тут вже, не найкраще рішення, як на мене, масштаб не зберігається. Є автомобілі, де це сконструйовано набагато цікавіше. Ось ще цікаво, подивіться, тут батарея 41 кВт-години, і зараз заряджено у нас на 95%, показує запас ходу 197 км, і буквально трішки бензину у нас є в баку на 40 км, загальний запас ходу показує 237 км. Виробник взагалі заявляє розхід 5,5 літрів, але це по версії CLTC. А як бачимо, за останні поїздки 7,5 літрів середній розхід, і я вважаю, що для такої машинки 7,5 літрів це прям дуже і дуже непогано. А ось на електротязі я більш ніж впевнений, що ця машина може витягувати показники в районі 23 кВт на 100 км при міській їзді, а отже зможе спокійно долати відстань на батареї 41,1 кВт орієнтовно в 180 кілометрів. Цікаво є те, що це по суті є суцільний екран, тобто він не розділений, тут між ними нічого немає, але праворуч це абсолютно інша мультимедійна система, яка призначена виключно для пасажира, і він відповідно може собі запускати окремі додатки вже тут. О, до речі, дивіться, Apple Music встановлений, це непогано. Треба тільки під'єднати машину до Wi-Fi, звичайно ж, тому що інакше вона працювати не буде. І ось, наприклад, управління клімат-контролю ми можемо здійснювати з правої частини і паралельно, цікаво. А ні, не відкриється. Тобто, якщо я відкриваю тут клімат, то тут клімат закривається. Цікаво. І по комфорту. Що я можу сказати? Мені сидіння максимально м'які, вони теж схожі по своїй ергономіці в посадці до Denza N8. І, м'які матеріали, класна бокова підтримка. Давайте я зараз виставлю крісло під себе, нормально сяду за кермом і перемістимося на задній ряд, щоб подивитися, скільки там є місця і які цікаві функції є на задньому ряді. Як бачите, тут два капітанських крісла, так, тут посадка 2-2-2, і капітанські крісла ось так розміщуються. Вони не регулюються між собою, вильот не можна регулювати. Крісла виглядають по ергономіці абсолютно так само, ізофікси на них, звичайно ж, присутні. Є підлокітнички, тут, як я казав раніше, є вентиляція, підігрів та масаж. По дверних картах все абсолютно так само, нічого нового. Давайте пробувати, як воно виглядає по посадці. Ось так я сідаю сам за собою, і місця в мене перед колінами десь буквально, якщо прям підсунути попу назад, то буде багато. Але якщо я сяду комфортно, то я майже впираюся в сидіння. Хоча погляньте, наскільки багато в мене місця над головою. Я досить високо сиджу, насправді, можна опуститися нижче. Ось, але підлокітник комфортний. Тут, він регулюється ось так. Це непогано. Слухайте, зручно сидіти. Чого я не сів на капітанське крісло? Не знаю. Бо я сів за водієм, щоб подивитися, скільки місця для заднього пасажира. Точно. Що тут ще з цікавих фіч? Можна, звичайно ж, регулювати нахил і вильот переднього крісла звідси. В капітана тут є позаду столик, і він досить штивний, класно зроблений, бачите, якісний столик. Так, звичайно ж, є для капітана в нас отаманочка. Можна також і висунути собі підставку, але що найцікавіше, от цієї сторони є кнопочка. Зараз отут вона, бачите? Ось ця кнопочка, натискаємо. І воно складає нам переднє сидження. Причому складає досить круто. Навіть, як бачите, зараз буде сунутися подушка. Ось, подивіться. Для того, щоб крісло прям рівненько лягло вниз. Ось так зараз це буде. Для того, щоб капітан, який сидить тут, міг собі виставити гонорово ноги і просто максимально насолоджуватися поїздкою і кайфувати. Погляньте. Такого я реально ще не бачив жодної машинки, щоб так крісло складалося. Подивіться, воно прям пласко склалося, займає мінімум місця. І це дійсно комфортно для пасажира, який сидить на цьому місці. В нас тут ще є, звичайно ж, екран управління клімат-системою повністю. І тут у нас є холодильник, який працює як на охолодження до
мінус 6, ну це стандартна історія. Далі у нас, напевно, плюс 6 і... плюс 10, трошки інакше. І підігрів. Ну і тут відчиняється він. Ого, так вистрілює. Ага, підсвіточка, бачите, яка жовта, як в старих холодильниках. Приємно, так, знаєте, світло таке тепле. Ну, холодильник досить ємнісний. Тут, здається, холодильник, якщо не помиляюся, має ємність 9 літрів. Такий в нас задній екран. Подивіться, тут теж класні насичені кольори. Він сенсорний, звичайно ж. Тут є окремо встановлені додатки, є Apple Music теж. Але CarPlay, напевно, окремого тут немає. Можна керувати сидженнями, і тут можна вибирати різні режими. Знову ж таки, режими масажу можна для себе обирати різні. Ну так, це все китайською мовою, і це питаннячко. А тут, і тут можна регулювати відповідно положення сидження, а тут різні сценарії. Бачите, можна для себе. Тобто сценарій ось цей, який я обрав, SVIP, можна повністю скласти 2 задніх ряди. Тут, до речі, у нас ще є 3-й ряд, на якому є з приємних функцій лише функція підігріву. Ну і є, звичайно ж, підстаканнички, електрозкладання і регулювання нахилу спинки. Ось так це виглядає, як бачите, 3-й ряд. І там є теж 2 ізофікси. Тобто в цій машині 4 ізофікси. Поки я тут тестую задній ряд в Geely M9, хочу вам ще раз, друзі, нагадати, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ось тут є QR-код. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на нашу спільноту, де є багато крутої інформації про світ електро та гібридних авто. Ми імпортуємо електромобілі з Китаю, США та Європи. Зараз ще буде більше крутих пропозицій, тому не пропустіть, там і багато відеооглядів та відгуків від реальних користувачів. Переходьте, підписуйтесь та ставайте частиною нашої спільноти електро в Телеграмі. Попробую залізти на 3-й ряд. Подивимося, що він приготував для мене. Як тут? Так. Ось так. Ось так. Під голівничок можна. О. Ну, що я можу вам сказати? Ось так по ногам виглядає ситуація взагалі впритик. Нагадаю, в мене зріст 1,88 м, 90, не знаю, залежить від настрою. Ось, але дивіться, я вміщаюся. Тут досить широко, тобто другий пасажир би теж міг нормально поміститися. Чи міг би я так їхати далеко? Ні. Чи міг би я так проїхати по місту? Точно так. Чи я міг би проїхати так 200 кілометрів? Думаю, так. По комфортних фішках тут є підстаканнички, підтримка для телефону, USB Type-C навіть присутній, динамік, про мене не забули, регулювання спинку, нахилу. Ой, це ж була, до речі, спинка не опущена вниз. Ось так опускається спинка. О май гад! Ого! Що ти виробляєш? Отак їхати вже комфортно. Непогано. І, звичайно ж, тут є підігрів. Про задніх пасажирів теж не забули, підігрів присутній. Що вам сказати? По ємності, по зручності 3-й ряд точно кращий, ніж в Denza N8L, однозначно. Але загалом по салону функціоналу тут трішки менше, і в N8L мені більше подобається. Але давайте вертаємося знов до прайсу. $50 000 робить своє. Давайте перейдемо і подивимося, що там в багажнику. Силует дуже класний в цього автомобіля. Ось так він прощається, вітається. Будь ласка, є анімації присутні. Це все гарно переливається. Бачите, засвічується оце червоне зоряне небо. Starlight, я б його назвав, не знаю. Startail. Багажник відкривається ось тут. Давайте поглянемо. У нас зараз 3-й ряд розкладений. Тут є 320 літрів. І скажу вам відверто, що тут візуально місця точно більше, ніж Denza N8. Якщо пам'ятаєте відеоогляд, який ми знімали про N8, ми там навіть не мали куди гриль запхати. Довжина, причому, машини точно така сама. Але от по ємності навіть з розкладеним 3-м рядом, сюди можна щось поставити. Що ж цікаво, дивіться, тут в нас, оскільки є пневмопідвізка в цій машині, до речі, пневмопідвізка тут двохкамерна, можна регулювати з багажника, відповідно, висоту для легшого завантаження чи розвантаження. Ось давайте покажу вам конфігурацію зараз висоти кліренсу, ось так це виглядає. І опустимо зараз, причому дуже швидко це відбувається, буквально на раз, два, три, раз, два, добре, трошки довше. Але подивіться, наскільки сильно опускається вниз. Зараз ви побачите. Задня підвіска. Ось так. Погляньте, наскільки низько вона опускається, даючи можливість легко щось завантажити чи розвантажити. І це швидко відбувається. От, будь ласка, зараз я вверх піднімлю. Кнопочку тримаємо. Це реально швидко. Без затримки. Все, максимальний підйом присутній. Дуже класна фіча, насправді. І виконання багажника теж досить непогано. Є, звичайно ж, додаткові елементи кріплення. І тут ще в нас є ніша під низом. Ось так це виглядає. Тобто тут є органайзер.
від виробника. Я шокований тим, що є в цій машині за цю суму, що це максимальна версія, повний привід, 870 кінських сил, 4,4 розгону до сотки. Виїжджає, будь ласка, ось така підставочка, проекція, підсвіточка, цього нікого не здивуєш. Реально класна машина, реально хороший. Geely зробив апарат. Я вважаю, що за огляд такої крутої Geely M9, якою сьогодні прям максимально люди цікавляться, точно відео заслуговує лайк. І ваш коментар про те, чи подобається вам ця машинка. Нам цікаво, звичайно ж, почути вашу думку. Зустрінемося на каналі Електра. Скоро будуть нові круті відеоогляди цікавих ексклюзивних гібридних та електроавтомобілів. До зустрічі!